Нова атака в Лондоні. Поблизу мечеті на півночі міста у натовп людей в'їхав фургон. Щонайменше одна людина загинула, ще 10 поранені. Прем'єр Тереза Мей назвала інцидент потенціальним терактом. Подробиці розкажуть мої колеги. Це сталося пізно вночі в районі Фінсбері-парк на півночі Лондона. Невідомий на фургоні врізався у натовп людей, які поверталися з мечеті після вечірньої молитви. Він виїхав на тротуар просто туди, де стояла купа мусульман, і врізався в них. Гадаю, одна людина одразу загинула на місці, решта у дуже тяжкому стані. Я чула про трьох загиблих. Люди були в мечеті, молилися. Зараз Рамадан. Нам не потрібне насильство. Навіщо вони це роблять? Постраждали наші брати і сестри. Я дуже засмучена. За словами очевидців, чоловіка, що був за кермом авто, затримали самі перехожі. Притисли до землі і тримали так із півгодини, поки не приїхала поліція. Дехто твердить, нападник діяв не сам. У фургоні, крім водія, було ще двоє людей. Після скоєння наїзду їм вдалося втекти, а самого водія затримали. Він увесь час кричав: «Я хочу повбивати всіх мусульман». Він точно казав це слово в слово. Нині на затриманого чекає психіатрична експертиза. Втім, у мусульманській раді Великої Британії впевнені, що наїзд ніщо інше, як терористична атака. І вже звернулися до правоохоронців із проханням посилити заходи безпеки поблизу місцевих мечетей. Минулого тижня бойовики Ісламської держави закликали своїх прибічників по всьому світові чинити теракти у Європі та США до закінчення Рамадану. Священний для мусульман місяць завершиться вже цієї суботи, 24 червня. Катерина Кравець, новини телеканал Інтер.